Насчет убитых, сейчас здесь прибывает около 11. Я сейчас посчитал 11 человек, но много еще отправили туда. Ну, где-то человек 15 у нас здесь было. Много раненых. Кого? Ну, они уже тяжелые. Много были пули в голову, пули в сердце, насквозь стегнові пробиті артерії. Можна на українській? Було дуже багато поранених, особливо ноги, де перебиті артерії, де були масивні кровотечі, де їх пізно забирали, практично з великим втратою крові сюди. Ну і також багато було, що польові поранення прямо в серце. І також живіт. Дякую.